Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. З Україною в серці йде своїм шляхом видатний митець, майстер сцени, який вже є у нашій студії. Я думаю, багатьом він відомий. Це Віктор Гунькін. Народний артист України, актор Дніпровського академічного театру драми та комедії, володар гран-прі Січеславна, лауреат міжнародного фестивалю «Homo Ludens». І сьогодні ви у нас, тож дуже вдячні, що ви змогли прийти до нашої студії. І зможемо поговорити взагалі про акторське мистецтво, про ті роботи, які вдалося вам зіграти, і, можливо, є ще в запасі ті, які готуєте. Отож, чим ви зараз радуєте своїх глядачів і що готуєте для того, щоб глядач міг подивитися на вас і прийти в театр? По-перше, я хочу подякувати за те, що запросили сьогодні в студію мене. І почну з того, що робота є, робота рухає мене і мотивує до життя. Без роботи ніяк. В театрі «Драмікомб» я зовсім недавно, десь рік як працюю, до цього працював в Національному театрі ні Шевченка. От. Робота є. За цей рік 6 ролей. Це і мало, і багато. Для мене взагалі мало, тому що мені хотілося б більше, більше, більше. Ну, напевно, не бачать мені великого потенціалу, що не призначають ролі. Недавно я зіграв прем'єру «Спальня Сальвадора». От. Зовсім недавно, і 5 числа, 5 березня, буде в мене знову ця вистава. Так що запрошую на виставу. До цього був щоденник негідника, лісова пісня, ну і ще. У вас дуже багато ролей. І от я так переглядала, дивилася, ви завжди виконуєте різні ролі, і завжди ви себе показуєте з різних боків. І так, коли дивишся на вас, то одразу не зрозуміло, ким ви будете завтра. Можете бути негідником, а можете бути святим. Чи це справді ваше? Чи ви можете отак перевтілюватися в будь-яку людину? Ну, справа в тому, що не цікаво було б дивитися на мене такого собі Гунькіна, який виходить на сцену і кожного дня із вистави зовсім одинаковий, то треба дійсно думати про те, що, щоб роль твоя попередня відрізнялась від тієї, що ти будеш завтра виконувати. І взагалі я люблю і тяжію до того, щоб я взагалі не був схожий на сцені на себе. Я не боюся раніше, коли молодий був, то не боявся бути некрасивим. А зараз і подавно, тому що все приходить і швидко плине час. Тому я не боюся бути некрасивим, нескладним якийсь, негарним, несуразним. Мені потрібно, щоб я був різним. І мені це дуже приємно, коли люди помічають, що я зовсім різний. Це велика майстерність. І дуже погано, коли можна впізнати у актора, наприклад, якусь його роль. Так? І коли вона вже тягнеться за ним усе його життя, і люди, дивлячись на нього, розуміють, що ну от пішов там, наприклад, не артист пішов, не актор, а пішов герой. Той, якого він зіграв. І це вважається взагалі таким, знаєте, ну як, не дуже добрим. Моветон. Моветон такий собі. Знаєте, Юлі, справа в тому, що коли ти граєш на сцені, це одне. І коли ти виходиш в люди, виходиш на повітря, на свіже, спілкуєшся з людьми, то ти повинен бути самим собою. Мені здається, що треба відділяти театр, життя, театр. Тобто, коли глядач приходить, то я повинен віддати свою біоенергетику і отримати із залу ту біоенергетику, яка панує в залі. А в житті я повинен бути таким, який я насправді. Кіно. Ви ще зіграли в кіно, і є ті ролі. Можливо, щось вам в кіно більше сподобалось, ніж в театрі, чи ні, чи навпаки? Справа в тому, що я взагалі вважаю, що це дуже гарно зніматися в кіно, але театр – це моє життя. І в театрі ти виконуєш роль від початку і до кінця, проживаєш життям того героя,
якого ти сьогодні виконуєш. А в кіно ми можемо знімати кусочками, а потім монтується. Сьогодні народження, завтра весілля, смерть, а воно все, а потім монтується та плівка. Але ж є різниця. Є різниця. Справа в тому, що ти тут переживаєш від початку до кінця те, що ти хочеш передати глядачеві. А там знімаються кусочками. Мені дуже цікаво, я дуже люблю. І дуже цікаво бути на знімальному майданчику, зніматися в кіно. Але, знаєте, так, життя актора в кіно – це тимчасово. Сьогодні мене запросили. Рік можуть не запрошувати, два не запрошувати. Якісь знайомі там десь у когось є, то ті приходять на знімальний майданчик і знімаються. Я не користуюся блатом і знайомствами. Мені запропонували, я підійшов під той типаж, я знявся. А так, щоб нав'язуватися і телефонувати, і там... мозолить очі це там вже людям. Зрозуміло, ясно, що кожен артист, актор, він унікальний в тому, що він вміє робити. І то вже інша справа, якби було багато українського кіно зараз, так, якби воно знімалося частіше, то звичайно, що на всіх ролей би вистачило. Ні, ну думаю, знімається так. Багато, але то віку мого не треба в фільмі, то ж типаж не підходить, то ще щось, то ще. Ну, це взагалі це дуже проблематичне питання таке. І життя воно таке швидкоплинне. Я, наприклад, мені здається, що я тільки-тільки закінчив інститут, що я тільки-тільки прийшов в театр, а вже позаду дуже великий час. Такий... Ну, ви маєте такий досвід величезний, ви можете навчити інших молодих акторів я себе залюбки. Проявляти на сцені, показувати свою майстерність, здібності. І це така теж велика робота, адже зараз все змінилося. І останнім часом ми теж бачимо, що багато молоді в театрі приходять і залюбки. Грають свої ролі. Так. І тут можна ще порадіти, що в нас зараз збільшується така кількість артистів. Я розумію, що актори, які приходять після училищ, після інститутів, так, вони потенціал, молодий потенціал театру. І хотілося б, щоб в театрі були молоді, красиві герої, героїні, от, комедійні актори. Зараз якось складається так, що переважно молодь, а вікових акторів, ну, не так уже й багато. Угу. Ну, треба, щоб, звичайно ж, режисер а, взагалі, це зробив. Здається так, щоб в театрі повинні бути всіх віків актори, тому що грим дійсно відтворює чудеса на сцені, але по психології, по психофізиці молодий актор, ну... Ну так, треба ще передати досвід, а це така важлива річ. Треба передати, ну і походку, і манеру, і... А якщо людина молода і вона така, то... Треба... Ну, то відчувається, що молода. Відчувається. А знаєте, глядач, він любить чесність. І він любить, щоб це було максимально сприйнятно для нього, щоб йому, якщо це зіграли вже вікову людину, молода людина, щоб це було на 100%. Ну, тоді йому будуть вірити. Ну, я бачив, як один актор грає таку дорослу людину, такого дорослого чоловічка. Начепив собі вуса, там якісь брови собі там причепив. І коли він грав, ну, то ж видно, що то людина молода, тому що пластика зовсім інша, рухи. Так, треба ще вчитися та вчитися, як то кажуть. Не то, що вчитися, а справа в тому, що, ну, здається, що ролі повинні бути, назначати на ролі людей, які підходять до ролей. Тому що глядач не дурень. Він дуже розуміє, він розуміє нюанси, він розуміє, коли актор на сцені хвилюється. Він розуміє і бачить, коли на сцені відбувається щось не за планом, не за сценарієм. Бувають інколи, може, такі моменти, але то глядач бачить. Так, так.
Треба допомагати глядачеві, щоб він відчув ту атмосферу, попав у ту атмосферу, яка відбувається на сцені. І ця атмосфера повинна перенестися в зал, і ми повинні помінятися тими біоенергетичними такими якостями. А який зараз глядач? Чи він вдячний? Насправді, як би вам хотілося, щоб ось те, той обмін був, що от те світосприйняття співпадало з вашим? Глядач дуже вдячний. Я не знаю, де, в яких театрах зараз я більш-менш знаходжусь, тільки в театрі драми і комедії, драмікомі, то я бачу, що кожного вечора, коли приходить глядач, він дуже вдячний, він щирий, він відвертий. І його дуже багато. Здається, що театр драміком, ну, як зосередок такий глядача. Ну, кожного вечора. Ну, не буває такої вистави, щоб не було у нас повних залів. Це так тішить, так приємно, так класно, коли дихання повного залу, і ти виходиш на сцену і відчуваєш, як чудово, як... Живе, театр живе, і мені здається, що останнім часом ще більше відродження театрів відбулося в нашій країні. Люди стали цінувати мистецтво, і особливо справжнє мистецтво, і їх не можна обдурити. Приходять, дивляться і розуміють, що насправді це повинно бути. Глядач скучив за мистецтвом, за театральним мистецтвом, тому що ті сирени, ця війна проклята, і не було то часу, то можливості не було прийти в театр. І коли появляється така можливість прийти в театр, люди приходять в театр отримати оте задоволення. Коли я поступав в театральний інститут, батько був проти. Тож, чому? Ну, не треба йому було артистів у сім'ї. Ну, ви з невеличкого міста. Я з села. Угу. Я з невеличкого села на Полтавщині. От. І він був проти. Він казав, давай я тебе влаштую в інститут рибної промисловості, там якийсь іще технологом будеш, гроші будеш мати. От. І от мама була мій такий... Мама, да, вас врятувала. Мама врятувала, і коли я їхав, мама дістала гроші, помимо тих, що домовилися, скільки мені дати на вступні екзамени. Мама ще витягнула і дала мені тихенько, щоб батько не знав. То я зараз розумію, що я обрав справжню і точну професію. Чому? Ви ніколи не шкодували? Жодного зовсім. Разу. Жодного дня, жодної хвилини. І я зрозумів, що бути актором – це бути і технологом, і водієм, і хірургом, і маляром, і штукатуром. Тобто в одній професії актора з'єднуються всі професії, які хотів би бачити в мені батько. А що батько потім? Чи він підтримав вже, коли побачив, що його син вийшов на сцену, що коли, дивляться на нього? Коли він проводив, мені казав, щоб ти не поступив. А я, на жаль, поступив. Чи на ну, для нього, мабуть, на жаль, а мені на щастя. Угу. І коли я приїхав вже після закінчення, і він приїхав на виставу. У мене не багатослівний був, не говорив багато. Подивився, мама раділа, щаслива була, а батько подивився там. Та нічого. Це говорить про те, що тато прийняв, що йому сподобалося. Ну, хорошо, ну що, поїхали. Ну, хорошо. Він був задоволений. Він просто не міг це сказати, мабуть, так щиро, щоб, ну, сам по собі, мабуть, такий він був чоловік. Він, певно, відчував, що він програв. Можливо, так. Сказав, щоб не поступив, а я поступив. Ну, а куди діватися, коли діти такі талановиті, їх треба підтримувати? Знаєте, в мене не скільки, напевно, було таланту, скільки було бажання. От бажання, от я скільки пам'ятаю себе, я хотів бути артистом. Все. Більш нічого мені не хотілося. І я від того щасливий. А щасливим, мені кажеться, так, от здається, що щасливим бути набагато складнішим, ніж нещасним.
Чому? Тому що за своє щастя треба платити. А нещасний ти по життю нещасний, та й нещасний. А коли ти щасливий, ти повинен випромінювати щастя, ти віддавати повинен щастя, доказувати людям, що ти щасливий, дякувати Богу, що ти щасливий. І взагалі щасливим бути тяжко. Ну, це чудово, я вам скажу. Я теж насправді вважаю, що щастя чудово. Це таке, ну, от хто його відчув, той вже не хоче відпускати. От щасливі люди, вони все одно будуть все одно намагатися бути щасливими. Дійсно, дійсно. Прощатися щастям дуже тяжко. З поганим чимсь таким можна попрощатися. Але коли щасливий, коли ти живеш повноцінним життям, відпускати його від себе. Ой, як тяжко. Віктор Гунькін сьогодні був у нашій студії. Пане Вікторе, наостанок хочеться від вас почути ті заповітні побажання для, можливо, для молодих акторів, які приходять, можливо, для глядача, який буде цінувати наше українське мистецтво. І для глядача, і для молодих артистів, і для всієї України. Я хочу побажати тільки одного миру, мирного неба. Скоріше, щоб закінчилася ця війна, щоб ми могли спокійно, мирно жити. Справа в тому, що багато дуже часу немає для того, щоб говорити в ефірі. Але хочу запросити всіх, хто ще не був, хто ще не відвідав театр «Драмікум». Приходьте, завітайте до нас. Я впевнений, що ви не пошкодуєте. І це зовсім не агітація. Прийдіть і подивіться на свої очі, що там красиво, що там гарно, що там дружелюбна атмосфера, затишна і приємна. Приходьте. Дякую дуже вам. Дякуємо вам. Віктор Гунькін сьогодні був у нашій студії, народний артист України. Надзвичайно приємно було з вами познайомитись, поспілкуватися і відчути ту доброту, щирість, тепло, яка просто, яке йде від вас, ви промінюєте ви це все. І дуже хочеться, щоб ви були завжди щасливим. Дякую вам, ви теж. Промінь. Дякую. Зустрінемося за декілька хвилин.